сіра зона під боком України. Придністров'я, анклав, який 92-го року за участі Росії спробував відокремитися від Молдови. Військові дії тут тривали 5 місяців, після чого було підписано угоду про припинення вогню. Тоді Москва ввела миротворчий контингент, а фактично взяла під контроль цю територію і вже 22 роки диктує свою волю у цьому регіоні. У невизнаній ніким республіці, долі якої, може повторити Донбас, побували наші кореспонденти. Поїзд Одеса-Кишинів зараз єдиний, на якому можна дістатися до Тирасполя. Його пустили через Придністров'я лише кілька років тому. Закрили, коли бунт були в Придністров'ї. Офіційно вокзал Тирасполя не значиться ні в одному списку залізничних станцій. Придністров'я не визнане ніким, а значить і станції такої немає. Нас ніхто не признає. 200 кілометрів з півночі на південь, 50 із заходу на схід. Шматок території, який відколовся від Молдови в далекому 92-му. Дністер відокремлює визнану світом Молдову від невизнаного Придністров'я. Річка розділила не тільки територію, вона пройшла по долях людей. У Кишиневі – латиниця, в Тирасполі – кирилиця. Там молдавська мова, тут російська. Кишинів іде у Євросоюз, Тирасполь тягнеться до Росії. Воно нам то не треба, Європа. В Україну громадян Придністров'я не пропустять. Інша справа з паспортом Молдови. Придністровський паспорт у Валентина глибоко на дні дорожньої сумки. Тільки на території Придністров'я, більше він ніде не приймає його. Як і у більшості, у нього є російський і молдавський. Багато хто отримує ще й український. Просто ми не знаємо, що завтра буде. Найбільші радянські музеї під відкритим небом. Так Придністров'я описують європейські путівники. Живуть похуже, мабуть, ніж у вас на Україні. Ось і Ленін, і герб із серпом і молотом, і гімн з радянського ретро. Цензура теж, як в СРСР. Опозиції немає. Не знайдеш іноземних банків і банкоматів. Мобільний зв'язок із перебоями. Перше, що кидається в очі, на вулицях тільки люди похилого віку. Це... В місті, в Москві, де є робота. Або в Україні. Наприклад, тут, на кордоні в Одеській області. Підійдіть навіть в будь-який магазин і не візьміть роботи. Все з Придністров'я. Вести бізнес у Придністров'ї майже неможливо. Подвійне розмитнення, подвійні податки. У Тирасполі і Кишиневі. З придністровською пропискою на європейський ринок не вийдеш. Так свободно от продукцію можна продати, а так через Кишиню у нас все оформляти. По всьому Придністров'ю розкидані блокпости російських військ. У Тирасполі їх називають миротворцями, у Кишиневі – безпосередніми учасниками конфлікту. Знаходиться незаконно на нашій території, і ми постійно наставимо на тому, щоб ці воєнні покинули нашу країну. А Росія є інтересуюча країна, і вона не скриває. Вона, наоборот, допомагає фінансово, підтримує, створює практично ось цей режим. Росія доплачує придністровським пенсіонерам по 15 доларів на місяць. Віддає газ Тирасполю в 5 разів дешевше, ніж Кишиневу. І не вимагає сплатити борги. Зачем захватывать цю страну, коли можна контролювати небольшую територію, без якої, скоріше всього, буде дуже складно говорити серйозно о вступленні в Євросоюз. Як повернути Придністров'я? Топ-тема на молдавському телебаченні. Шляху поки не видно. Змагатися з Росією виходить погано. Придністров'я залишається сірою зоною поза законами. А на придністровському телепросторі в останні місяці – нова тема. Як захиститися вже не від Кишинева, а від Києва. Росія знову в ролі рятівника. 10 російських каналів і один місцевий. Придністров'я бачить ворогів з усіх боків. Молдавські канали тут відключили давно. Наталя Полякова, Лариса Задорожна, Світлана Тронова, Одеса, Тирасполь, Кишинів.